яких затримали, яких відправили в міліцію разом із Зоряном. Зараз я хочу з цієї сцени разом з вами привітати одного з тих хлопців, який поїхав в Невроведе, якого міліція відправила в лікарню. Йому в той день, тиждень тому, зробили трепанацію черепа, бо міліція пробила йому череп. Сьогодні Сашкові Сушко виповнюється 24 роки. Сьогодні у цього хлопця в лікарні день народження. Я прошу вас, давайте його привітаємо. З днем народження, Сашко! З днем народження, Сашко! З днем народження, Сашко! З днем народження, Сашко! Я сьогодні від вас усіх передав йому вітання. Для нього це дуже важливо. Він три дні я вийшов з реанімації. Вітаємо! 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 Це хлопець, який три дні тому був переведений з реанімації, і який, коли до нього прийшли, бо ми ходимо до цих дітей, коли до нього прийшли вперше, спитався, а як там? І я дуже рада, що тут зараз на площі стоїть і молодь, і старші люди. Ви всі знаєте, що ми хочемо, щоб наша Україна була сильною. І я знаю, що так буде. І я знаю, що кожен з вас в це вірить. І саме за це ми тут з вами стоїмо. Я бачу знайомі обличчя. Бачу своїх чернівчан, бачу львів'ян, бачу донецьких. Тому що казав Зорян, щоб ми закликали Донбас до нас. Так от я вам хочу сказати, що донецькі громадяни України були тут теж з першого дня. Із 21-го, із 24-го. І те, що сьогодні влада Януковича говорить, що ми різні, це неправда. Тому що Донбас і Львів, вони такі самі шахтарі однакові. Тому що в Донецьку і у Чернівцях живуть вільні і сильні люди. І те, що сьогодні влада намагається показати нам, що начебто політики і громада – це різні речі. І те, що сьогодні влада намагається показати нам, що ми повинні злякатися їхньої міліції – це все тільки їхня ганьба. Бо ми з вами разом, а разом ми – сила. Разом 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 – сила. І те, що ми сила з вами разом, свідчить те, що ми тут стоїмо на Майдані. Хоча вони намагалися тиждень тому дітей наших звідси повикидати і показати, що вони тут хазяї. Ні, хазяї ми з вами. І те, що ми з вами...